На майстер-клас разом із онукою прийшла бабуся Ганна Вербіцька. Каже, її 5-річна онука полюбляє такі заходи. Та додає, це корисно для дитячого розвитку. Це дуже добре, коли ось діти беруть собі якийсь приклад, ну, як то кажуть, без майбутнього немає, без минулого немає майбутнього, і тому ми повинні передати все те добре, все те класне, що було в нас в дитинстві, і хай вони передають потім своїм діткам. 8-річний Дмитро Сосін каже, майстер-клас відвідує не вперше, декоруватиме печиво у класичному стилі. Я тут вже був на екскурсії. Ага. Печиво будуть робити. А як ти будеш його прикрашати? Ну, ще пудрою посиплю. Класика буде в мене. Своє печиво 7-річний Роман Вінярський прикрашатиме ялинкою. Що найбільше тобі подобається в цьому процесі? Шоколад. 2 кілограми печива співробітники бібліотеки закупили для проведення майстер-класу, розповідає завідуюча відділу мистецтв закладу Наталія Мальченко. Каже, захід приурочений до різдвяних свят. Ми запрошували не тільки дітей, але й батьків, тому що Різдво, наближення Різдва – це сімейне свято, воно згуртовує, це дуже надзвичайне свято. Діти будуть декорувати, використовувати всю свою фантазію, там є пудра, використовувати кульки, тобто все, що потрібно для декору. За словами Наталії Мальченко, наступний майстер-клас відбуватиметься напередодні Великодня. Анастасія Олексюк, Олександр Горішевський, новини, Поділля, Центр.